можливість донорства в Чернівецькій області сьогодні говоримо із гостею програми. Це Анна Заєць, координаторка проєкту «Одна кров». Анна, добрий вечір, рада вас бачити. Добрий вечір. І зазначу, що в цій студії вже неодноразово піднімала питання важливості донорства в Чернівецькій області, взагалі важливість кровоздачі і з прекрасною, передусім, Анжелікою Калунчою, директоркою Чернівецького обласного центру крові, зокрема, в цій студії. І ви знаєте, я пам'ятаю свій перший досвід. Це було минулоріч, саме перед Новим роком. Це якраз, знаєте, коли ти осягаєш ось цю місію, почесну місію, власне, вперше стати донором. Тому я дотично знаю, якою є ситуація донорства в Чернівецькій області, але передусім запитаю, тому що я знаю, як центр крові заохочує людей здавати кров. Як ви це робите? Як ви заохочуєте людей доєднуватися до цієї місії? Насамперед хочу сказати, що донорство крові – це добровільна здача крові, тобто людини, це пожертвування людиною своєю частинкою, тобто можна сказати, в якомусь роді, або її компонентом. Наразі нема ніякої альтернативи як для донорської крові, тому саме від донорської крові залежить життя багатьох людей. Якщо говорити про основну ситуацію на Буковині, то ми як організація, це всеукраїнський проєкт, можна сказати, діє по всій Україні, саме в Чернівців вона... Зародилася саме в Чернівцях? Ні. В Чернівців я маю на увазі, що вона зародилась, тобто почала функціонувати з 2018 року. Тобто, чим ми саме займаємось? Тобто ми приділяємо більшу увагу тому, що допомагаємо нашому центру охорони здоров'я, тобто прилучати, залучати більше людей до донорської справи. Ми стараємось показати, наскільки це можливо, що донорство насправді це корисна справа. І, по-перше, це корисно для нас самих. А розповідайте на своєму досвіді, зокрема, передусім скажіть, скільки у вас було кроводачі, коли, власне, в якому віці ви стали донором, почали, власне, ходити на кроводачі. І розкажіть саме про корисність, тому що чимало людей думає про протилежну сторону. Я, наприклад, можу сказати по своєму досвіду, що я впродовж 2 років активно здаю кров. І кров, і компонент. Тобто це може бути плазма, еритроцити, тромбоцити. І можу сказати, що це доволі приємна процедура. Не треба боятись, і користь в цьому насправді є. По-перше, якщо нема ніяких протипоказань, то здача крові – це корисно для нашого здоров'я. По-перше, що йде відкидання крові, надлишок крові. Тобто під час здачі крові посилюється робота кисневого мозку. І тобто, покращується стан здоров'я, стан ендокринної та імунної системи, також покращується, закалюється, як кажуть, робота, це робота серцево-судинної системи. Через те, що кров оновлюється, відкидаються надлишки, і якщо вірити статистиці, то постійні донори, які здають активну кров, живуть на 5-7 років довше, почувають за себе краще, енергійніше та менше хворіють. По себе можу сказати, що це так. В мене вже 12 здач, і я себе краще почуваю. Скільки вам років? Мені 22. І вже 12 кроводач. Це прекрасно. Тобто такий досить хороший, цікавий приклад. До речі, ви зазначили, що проєкт «Так, одна кров» існує з 2018 року. Так, тобто саме в Чернівцях. Саме в Чернівцях. Тобто ми говоримо, скажімо, про 3-ю річницю роботи в нашому місті. За ці 3 роки які маємо результати? Тобто з чого починали і що ми маємо наразі? Насправді, початок самої організації почався ще в 2016 році, як всеукраїнська організація, за ініціативою Національного корпусу. Тобто всі знають, яка ситуація. Тобто починалося з того, що кров збирали для наших захисників. І він працює досі. Як ми бачимо, на Буковині можу сказати, що це самий масштабний проєкт донорський. Я ще не зустрічала, його, по суті, і нема ніяких донорських організацій. Працює він доволі добре, я вважаю, насправді через карантин за останній рік не працювало так, як до цього, як в перші роки. Чим ми саме займаємося? Це тим, що ми хочемо залучити більше молодь. Це студенти.
Тобто проводимо різні акції, так само ці конференції, походи. За останній рік, хоч була і така ситуація в країні, ми проводили більше 20 походів в центр переливання крові. Тобто ми збираємось, у нас є своя анкета донорів, тобто кожна людина, яка хоче до нас поступити, спочатку вона пише свою анкету, ми далі з нею вже зв'язуємось, я особисто перевожу розмову, розказую все до я, як підготуватися до здачі крові, як здавати, як після здачі бути, бо не всі інформовані в цьому. І так само у нас є своя база донорів, більше сотні активних донорів. Наприклад, до нас, якщо звертаються за допомогою, ми ж ведемо дуже активно в соціальних мережах свої сторінки, нам, наприклад, можуть написати, що потрібна якась допомога. Або з центру переливання крові так само можуть написати, що потрібна саме ця група крові. У нас є своя база, ми вже далі зв'язуємося з людьми, з донорами і просимо прийти на допомогу. Ви кажете, що база складається з понад 100 людей, які вже здали. І ви зазначили про те, що неодноразово проводили конференції. Чи плануєте цьогоріч провести таку конференцію, тобто з розповсюдження власної інформації? Конференція мала бути в лютому, але ми її відмінили через карантин, через локдаун. Але думаю перенести це на літо, якраз буде День донора і буде конференція так само. Ми дуже сподіваюся, що в країні буде інша ситуація з приводу епідемічної, та все буде добре. До речі, якщо говорити, чому людина зважується на кроводачу? Хтось усвідомлює, наскільки це важливий крок, тому що так, здай кров, врятуй життя, ми знаємо, що можна врятувати 3 життя одночасно за одну здачу крові. А хтось здає кров через те, що виникла чи в родині певна неприємна, так, чи якась певна страшна трагедія, чи ще щось, чи через знайомих, так, хтось потрапив в аварію, потрібно здати кров. Тобто через ось такі моменти. Якщо говорити про вас, чому ви вирішили все ж таки стати донором? Наскільки усвідомлений крок і через що? Насправді я потрапила через таку конференцію в цей проєкт. Це було в університеті, до нас прийшов координатор проєкту і розказав про проєкт, що в Чернівцях таке існує. Я не знала, що в Чернівцях є донорський проєкт, який цим займається. Мені стало цікаво, невже моя кров, моя частинка може комусь допомогти. І я спробувала, я пішла, мені це настільки сподобалось, я познайомилась з новими людьми. Тобто в них одна ідея – це допомагати людям, і я не хочу на цьому зупинятись. Ви знаєте, Анна, я, до прикладу, стежу за тими акціями, так, які проводить центр служби крові. І, до прикладу, минулоріч ми якраз з пані Анжелікою Каланчею говорили про якраз цю акцію, так, «Маю гонор, бо я донор». Насправді, досить така цікава, неоднозначна. Ну, і тим паче, що так привертається увага. Ми все ж таки говоримо, що ми розуміємо, що це добровільна здача крові, але попри те, що пандемія COVID-19 і, звичайно, в багатьох лікарнях таки бракує запасів крові. Це люди, звичайно, мають усвідомлювати і розуміти. На вашу думку, як слід популяризувати важливість донорства в Чернівецькій області надалі? Насправді, ви маєте рацію. Саме критична ситуація у нас зараз і в Чернівцях, і по всій Україні, що це пов'язано з донорською крові. Бо, як показує статистика, 70% людей донори здавали лише раз в своєму житті. Основна причина – хтось з сім'ї потрапив в якусь страшну ситуацію, і моментально то знадобилась кров. А далі про це забувається. Але не треба забувати, що кожна людина, абсолютно кожна, хоч раз в своєму житті може статись будь-яка ситуація, де їй просто знадобиться донорська кров. Як нам надалі з цим бути? Я вважаю, що треба інформувати суспільство. Насправді, неінформованість суспільства в тому, що це корисно, безпечно для нашого здоров'я і для суспільства в загальному, це є основна проблема. Ми стараємось проводити більше акцій, тому я думаю, на цьому треба звертати більше.
увагу. Ви зазначили, до речі, що ви активно ведете свої сторінки в соцмережах тих чи інших. Нас зараз дивиться чимала аудиторія. Ну, зокрема, я маю на увазі не тільки соцмережі, тебе повністю так на всі території Чернівецької області і так само в соцмережах, у Фейсбуці, на Ютубі. Тому розкажіть, зокрема, як називаються ваші сторінки в соцмережах, як можна доєднатися, можливо, поділіться номером телефону свого, якщо хтось, до прикладу, захоче з вами зв'язатися. Так, звичайно, можна знайти сторінку або в Інстаграмі, або в Фейсбуці «Одна кров Чернівці», або я можу дати свій номер, або вам лишити всі посилання. І надалі я можу навіть і особисто відписати комусь, якщо потрібна якась інформація. Тобто ми нікому не відмовляємо. Тобто шукати через проєкт «Одна кров». «Одна кров». Це от, дуже власне, легко. Та я з глядачами теж однієї крові. Ми якось так, до речі, починали один із ефірів, аби може так само заохотити глядачів, доєднатися до кровоздачі. Тим не менше, Анно, от власне, ви вже десь частково зазначили, що здавати кров – це не тільки благородно і корисно, але і ще безпечно, чи не так? Наскільки це безпечно ще в умовах пандемії? Треба знати, як підготуватися. Ось розповідайте, як підготуватися. Ну, по-перше, треба взяти з собою паспорт, зв'язуватись з нами, якщо потрібна якась додаткова інформація. І є в Чернівцях є один центр переливання крові, всі знають, хто не знає, це вулиця Українська, 36. Вас там зустрінуть, і все покажуть, розкажуть від А до Я. Кожна людина, яка хоче стати донором, вона отримує безкоштовне аналізи в крові, це безкоштовний огляд перед здачею. Як підготуватися? Це, наприклад, можна дотримуватись дієти. Це дуже важливо. Це за 2 доби не можна пити алкоголь. За добу бажано не їсти жирну або гостру їжу, також молочні продукти. Зранку сонячних, якщо не помиляюся, правда? Так. Є таке. Виспатись не менше 8 годин. Зранку добре поснідати. Та головне, кожен донор має зрозуміти, що це відповідальність. Тобто його кров комусь іде. Тобто він має ці всі правила, тобто дотримуватись. Бо від його крові залежить життя інших людей. Не секрет, як ви вже сказали, що одна здача крові може врятувати аж 3 життя. До речі, як думаєте, люди не бояться ходити в супермаркети, на ринки, вистоювати довжелезні черги в продуктових магазинах? Ну, в аптеки, само собою, зрозуміло, я просто кажу про фізичну відстань і так далі. Але й не ризикують, я не кажу про всіх, я кажу про частинку, але не ризикують йти до центру служби крові. Чому? Через стереотипи якісь певні? Я думаю, через страх. Є страх, може заразитись, або невпевненість. Ну, я хочу сказати, що в центрі переливання там все стерильно, все одноразово, індивідуально до кожного донора. Тобто всі тримають дистанцію, іде ретельна перевірка, огляд перед здачею. Тобто так само там кожен донор пише свою анкету, розказує про свій стан здоров'я, бо є ж протипоказання, яких треба дотримуватись. Якщо є протипоказання, не допускається. Тобто донор – це абсолютно здорова людина, яка далі кроками допускається до здачі крові. Від чого залежить норма здачі крові? Це залежить, ну, норма здачі крові – це 350 або 450 мл. Залежить від організму. Наприклад, я здавала перший раз. Вас не допустили, так? Так, не допустили. Але через вагу не допустили? Ну, тобто маємо розуміти, що менше так 50 кілограмів не допускають. Ну і плюс, якщо так, є певні якісь протипоказання, там, чи низький тиск і так далі. Ситуація в мене була, в мене був низький тиск. Я, може, через хвилювання, може, я не виспалась. От. І мене не допустили. Я, знаєте, я так засмутилася, так мені було образливо, що я так хотіла, я так готувалася до цієї процедури, і мене не вийшло. І не вийшло, допустили просто. Ну нічого, я пішла додому, я сказала собі, що я здам, все одно здам. Я прийшла через місяць, я старалася більше здорово харчуватись, слідкувала за те, що я їм. І я прийшла через місяць, у мене тиск був просто ідеальний. Мене допустили, в мене такий аж настрій був. Я реально можу відчути себе героєм.
після здачі крові. Коли це було? Я так розумію, що ви дуже добре пам'ятаєте цей день, як це все відбувалося. Це було 2 роки. Це 6 березня було. Я навіть дату пам'ятаю. О, то це вже скоро буде, та? Буде вже річниця, як будете відзначати ось такий момент. Яка група крові на сьогодні, чи навіть не на сьогодні, а взагалі є найзатребуванішою? Це друга позитивна. Через те, що вона сама поширена, і через те, що є можливість, що саме ця група крові потрапляє, наприклад, людина в ДТП, породіллі, люди, які потребують термінових операцій. Логічно, якщо вона сама поширена, то і саме потрібніше. Я так розумію, що практично та переважна більшість ваших знайомих, рідних теж є донорами. Ви всіх теж заохотили до цієї місії? Можу сказати, що так. І це дуже добре, коли знайомі, друзі тебе підтримують в цьому. Власне, скільки станом на сьогодні є таких активних чернівчан, краян, які є, ну, скажімо, не почесними ще поки що донорами, але досить активними в цій справі? І скільки сотень тисяч буковинців потребують крові? Ну, ви маєте на увазі про наш проєкт? Так, паралельно. Маю на увазі, давайте про ваш проєкт, та? І паралельно, от, наприклад, ви ж співпрацюєте з Центром служби крові, от, власне, скільки буковинців, якщо ви, можна не в чисельності, не в статистиці, власне, розповідати, але чи сотень, чи тисяч, так, буковинців потребують крові, тобто, щоб зрозуміти, наскільки є критична ситуація наразі. Якщо про проєкт, я вже казала, що у нас більше сотні активних донорів в базі, поки що почесних нема, бо проєкт на початку. Щоб стати почесним, це треба здати більше 40 разів. Але якщо говорити про центр переливання крові, то в загальному, як я слідкую, в день здачі крові це можна побачити там від 20 людей, наприклад. Але під час карантину можна і менше. Тобто, але скільки б донорів не було, все одно нестача крові є завжди. Через те, що у нас така ситуація. Бо люди не розуміють цього, бо кров має свій термін. І в цьому головна проблема. Тобто, навіть якщо воно є зараз, може через деякий період в неї термін закінчиться і все. Тому ми стараємось поповнювати саме банк крові, щоб в будь-якій ситуації у нас все-таки була потрібна група крові. Скільки разів на рік можна здавати кров? Якщо говорити для дівчат, це не більше 4 разів, для хлопців це 5 разів. Чому так? Чому 4-5? Тобто, якщо ми говоримо про стать? Через те, що в жінок і так є крововтрата, і тому інтервал між здачами в дівчат має бути від 2,5 місяців до 3, хлопців це 2 місяці. 2 місяці. Да. Що таке маю до вас запитання? Ну, власне, ви вже зазначили про популяризацію, так, ми говоримо про цей проект. От я знаю, що зараз багато людей стає, до речі, свідомими волонтерами. Такою, до речі, є моя подруга, яка теж була в цій студії. Вона просто заохочує своїх знайомих, рідних, теж зрозуміло, усвідомлено. Ось і, власне, потім всіх пригощає кавою після кроводачі. Ну, тобто це надзвичайно приємно, що є ось такі свідомі люди. Тим не менше, ви зазначили про те, що будете проводити конференцію швидше всього так влітку, так, якщо покращиться епідемічна ситуація. Але тим не менш, чи є, скажімо, якийсь алгоритм дій підтримувати безпечні, так, і кількісні запаси крові для Центру служби крові? Так, завдяки таких конференцій ми стараємось залучати. Тобто людина приходить на конференції, ми розказуємо про донорство в загальному. Там завжди запрошені почесні донори, також лікарі. Які розповідають, так, власне, звичайно, про всі такі нюанси, скажімо. Про всі нюанси, моменти, як підготуватися, які недоліки, які плюси. І тобто людина виходить вже свідомо з конференції, і в неї є 2 вибори. Або піти і здати кров, і не сама може ще когось залучити, або ні. Але таких випадків не було. У нас після конференції зазвичай такий похід масштабний відбувається. І скільки, тобто, коли ми говоримо про похід, це скільки людей може бути? 20, 30? Ні, не настільки. Не настільки? Для нас це 10 людей, якщо раз у 2 тижні, раз у місяць, це вже добре. Наприклад, можу сказати про один випадок.
Насправді це був не наш похід, як оголошено. Ми побачили історію. Я особисто в Чернівцях, у нас було, дівчинку підпалив батько. Це було рік тому якраз. Тобто ми дали оголошення в інтернет, і знаєте, впродовж тижня у мене стільки дзвінків, так ніколи не було, просто по 20 дзвінків. Навіть дзвонили з різних міст, хотіли здавати кров, але можна тільки на місці. В загальному, якщо говорити про цифри, за тиждень здали 78 людей, а це більше 34 літрів крові. Тобто можна сказати, що наші буковинці свідомо до цього ставляться. І це дуже добре. Ну і тим паче, що є і певні пільги, так? Так. Кожен донор може отримати в цей день, коли він здає кров, може отримати звільнення або від роботи, якщо це особа в статусі студента, тобто вона отримує звільнення від занять. Плюс ще один додатковий вихідний впродовж року. І ще пільги, більше пільг додаються до тих, хто вже почесні донори. Ну так, само собою. До речі, я бачу у вас така фірмова футболка, так, одна кров. Це, власне, ну, наприклад, можливо, ви теж будете проводити якісь певні акції, ну, зокрема, Центр служби крові розігрує, так, певні подарунки і так далі. А де можна таку футболку придбати чи отримати як подарунок, чи ще в якійсь іншій якості? Це наші футболки, як від проєкту. Їх можна отримати, коли донор, якщо вступає і хоче залучати інших людей, він вже є учасником проєкту, то ми теж йому даємо цю футболку. Тобто робимо висновок, що бути донором, знову ж таки, це благородно, це корисно і це цілком безпечно. Якщо ви маєте ще буквально кілька слів на завершення звернутися до наших глядачів, можете звернутися і переконати їх, і ще, можливо, ще трішечки в тому, аби все ж таки вони зважилися на цей крок. Добровільно, звичайно. Так, звичайно, тільки добровільно. Нікого ми примусити не будемо. Я хочу сказати, що донорство – це загальна відповідальність один перед одним. Наша відповідальність. Це коли людина хоче віддавати частинку себе заради іншої. Це безцінно. І якщо хтось хоче себе спробувати в цьому, то у вас все для цього є. Лише головне бажання. І все можна зробити. І карантин – це не вирок. Є всі обмеження, я розумію. І... Тобто можна дотримуватися всіх правил, безпечно здати кров, і все буде добре. Якщо була така ситуація, що людина вже хворіла на ковід, я хочу сказати, що має пройти місяць, рівно місяць після одужання. І тоді можна йти здавати кров. Ну і тим паче, що в центрі безпосередньо обстежують так, людей. І зазначу також, що аналізи абсолютно є безкоштовними. І якщо надалі виявляються, скажімо, чи там є певна інфекція і так далі, до людини зателефонують, обов'язково про це скажуть, тобто таку кров не візьмуть, звичайно. Так. Тому, знову ж таки, це і безпечно, і корисно також і в цьому. До речі, ви зазначили, чули так про випадок, який трапився рік тому назад, коли дівчинку підпалили. Якщо, можливо, ви пригадаєте та за останні там 3 роки, яка історія і що, можливо, вас найбільше вразило? Тобто людина, яка до вас зверталася або не до вас, ви побачили так само на просторах інтернету та блукаючи мегабайтами інтернету якісь такі моменти, історії, коли просто, ну, от знаєте, серце не витримує, хочеться допомогти людині. Були такі випадки, коли до нас звертаються, що діти, наприклад, дітям потрібна кров, або всі знають, що в Чернівцях є 2 онкохворі діти. Я, наприклад, коли я перший раз давала, я якраз була на цій здачі, похід був для дітей, онкохворих дітей, яким потрібно постійно переливання крові. Тому саме цей випадок, мені здається, найбільше мене зачепив, і я захотіла якраз здати, тому я прийшла через місяць і здала. Я сподіваюся, що
ця розмова, попри всі інші, які я робила з нагоди, зокрема присвячуючи темі важливості донорства в Чернівецькій області, це ще один прекрасний ефір. Мені приємно, що є такі молоді люди, які свідомо обдумують кожен такий крок і залучають інших. Знову ж таки, добровільно абсолютно. Дякую за сьогоднішню розмову вам і сподіваюся, що цей ефір стане в нагоді нашим глядачам. Дякую за сьогодні глядачам, дякую, що були з нами. Побачимося і не перемикайте Чернівецький промінь.